Шановні односельці, ось і добігає кінця 2022 рік. Рік, який став для нас найстрашнішим випробуванням. Рік, який приніс багато біди на нашу землю. Рік, який закарбується в підручниках з історією, гіркою датою, початком війни. Всі наші звичайні буденні справи відійшли на другий план. І ми разом з вами у березні почали будувати барикади, блокпости, створювати добровольчі загони для оборони наших населених пунктів, лагодити зруйновані будинки, шукати пальне, ліки, одяг, готувати їжу для військових. Ви, шановні односельці, цілими родинами приєднались до волонтерської праці. Школи та садочки перетворились на міні-їдальні, аби підтримати наших захисників, які зробили усе можливе і неможливе, щоб наші села не зайшов ворог. І припинились обстріли, які руйнували все живе, а найстрашніше – забирали людське життя. Кожен з нас займався своєю справою. Хлібороби вирощували хліб, виноградари збирали виноград. І це надало нам можливість збалансувати бюджет і підтримати працівників бюджетних сфер. Вчителів, працівників культури, медиків, які у часи війни виконували свою місію. Гадаю, найстрашніші дні для нашої громади позаду. Нашим військовим вдалося відтіснити ворога за Херсон. Але війна продовжується. Тож, як і раніше, всі сили спрямовуємо на підтримку тих, від кого залишить наш спокій. Сьогодні це наш обов'язок. Вірю, що прийдешній 2023 рік принесе нашій Україні мир. Тож, в новому році бажаю, аби повернулись додому всі, хто захищає нашу країну. Аби всім, як запанували, любов, добробут, достаток і злагода. Аби в садочках і школах знову лунали дитячі голоси. Хай здійсняться всі ваші бажання. Шановні мої односельці, і у 2023 році ми всією громадою і країною обов'язково відсвяткуємо перемогу. Слава Україні! Слава найкращим Збройним силам України! З Новим роком, з новими мріями, надіями і сподіваннями!